Красота парку називається «Молодіжний», щоб тут постійно збиралася молодь. Лавка, пиво, сухарики, горішки, соняшникове насіння. Сьогодні це вже давно не в тренді. У троєщинських юнаків нове захоплення – модне, актуальне та екстремальне. Такого в нашій програмі ще не було. Знайомтеся – паркур. Дощ, сніг, спека чи мороз – для них немає жодного значення. Владислав, Дмитро, Тося та Андрій зустрічаються за будь-якої погоди і тренуються. А заразом популяризують серед столичної молоді новий вид спорту – паркур. Паркур зараз можна розділити на три частини основних. Тобто є таке поняття, як тру-паркур, тру-ПК. Только перемещение. Перемещение по какой-то трассе, допустим, с точки А в точку Б, преодолевая некие препятствия. Потом акрострит. В акрострите нет перемещения, есть уличная акробатика. То есть люди выходят, они учатся, можно тренироваться в зале, можно на улице. Подвид паркура – это как фриран. Он себе соединяет и перемещение, и акробатические трюки. Основная цель фрирана – это как можно красивее и эффектнее преодолеть трассу. З'явився паркур у Франції на початку 90-х. До Києва потрапив приблизно у 2006-му. З того часу кількість фріранерів в Україні стрімко зростає. Долаючи перешкоди міських джунглів, юнаки загартовують себе не лише фізично, але й духовно. Что значит духовно? Они преодолевают свои страхи, и преодолевая страхи в паркуре, открывая для себя новые возможности, они тем самым преодолевают свои страхи какие-то в жизни, могут преодолевать новые барьеры, становятся более уверенными в себе. Парк «Молодіжний» – одне з найулюбленіших місць троєщинських фріранерів. Свіже повітря, сонячне тепло, м'яка трава. Що іще потрібно для успішного тренування? Хіба що зручний одяг. Для тих, хто тільки-но почав захоплюватися паркуром, досвідчені спортсмени дають поради. Ну, як і в будь-якому спорті, просто потрібна удобна одежа, удобна обув, якщо ми десь на вулиці прыгаємо. Или же шорти, штани, что-то такое, что не мешает быстро передвигаться, двигаться. Щодо взуття, то тут все залежить від поверхні для тренування. Якщо це трава, найкраще босоніж. Якщо асфальтоване покриття, звісно, кросівки. До речі, про ноги. Саме їм найбільше дістається під час занять. Самые такие частые травмы – это все, что связано с ногами. Подворот голеностопа, неправильное приземление на ногу и вивіх коліна, все може бути. Але не варто нічого боятися. Травми – справа закономірна. Тренуйтеся на радість собі та оточуючим, котрі точно із захопленням дивитимуться на ваші трюки. До вашої уваги – паркур. Ну що, ще раз? Короче, давайте ще раз, і щоб, ладно, давайте вже не синхронно, щоб на ноги.